Чим ближче день виборів 25 жовтня, тим вищий градус напруженості у нашому і без того політизованому суспільстві. Іноді це виливається у агресивні вчинки представників партії місцевої влади. Один з таких випадків стався у Малиновському районі. На агітаційний намет Української морської партії Сергія Ківалова був скоєний справжній напад. Провокатори, озброєні ножами, яких неподалік страхували проплачені тітушки, атакували намет, практично знищивши політичний рекламний матеріал. Волонтери спробували вступити з агресивним найманцями у діалог, але наявність у тих холодної зброї робило можливе спілкування небезпечним для життя. Знищення агітаційної продукції на місці скоєння акту вандалізму зафіксували співробітники правоохоронних органів. Это уже не единоразовая такая ситуация. У нас была ситуация, когда у нас украли палатку. Они нанесли ущерб нашему имуществу, и мы решили это зафиксировать, вызвав полицию. Напад стався на агітаційний намет Української морської партії, яка, згідно з останнім соціологічним дослідженням, проведеним Центром соцдосліджень «Аргумент», впевнено проходить до міської ради. А рейтинг її лідера Сергія Ківалова випереджає рейтинг чинного мера. Це досить показово вписується у формат боротьби партії мера з політичними конкурентами. Спочатку Українську морську партію Сергія Ківалова намагалися не допустити до місцевих виборів шляхом втручання у виборчий процес Кишенькової територіальної виборчої комісії. Шляхом зняття з реєстрації. Однак спочатку рішення судів, потім оцінка правоохоронних органів надали можливість допустити партію до виборів. Крапку поставила Центральна виборча комісія, яка повністю розпустила склад комісії та призначила нових членів. Потім були запущені інформаційні фейки про коронавірус в Юракадемії і Міжнародному гуманітарному університеті. Тепер же в хід пішли ножі. Сьогодні накинулися на намет, завтра на агітаторів. Судячи з їх методів, вони хочуть повернути місто у звичні для них 90-ті. Жорстку оцінку даному інциденту мають надати правоохоронні органи та раз і назавжди привчити таких діячів дотримуватися закону.